4 кисневі апарати передали закарпатські волонтери у відділення корпусу для лікування хворих на COVID-19 обласної клінічної лікарні імені Андрія Новака. Це уже не перша допомога медикам від ГО «Відродження України» Закарпатської області, зауважує Юрій Яцина. Перед цим волонтери передали 3 кисневі концентратори та засоби індивідуального захисту для медпрацівників. Ми сьогодні отримали від волонтерської організації «Відродження України» Закарпатської області 4 концентратори кисню, які будуть використані безпосередньо в роботі у ковід-центрі. Лікарня розвернута повністю по плану на лікування ковід-інфікованих. Постійно є потреба в деяких засобах індивідуального захисту, які десь починають кінчатися. І завдяки волонтерам ми дуже оперативно реагуємо і практично у нас зупинки процесу немає. Цей апарат включається в розетку, він виробляє кисень і через спеціальні канюлі подається хворому безпосередньо для того, щоб він його вживав. З початку пандемії ми згуртувалися, волонтери нашого краю області, разом під егідою Центру протидії коронавірусу Закарпаття і разом почали допомагати лікарням та поліклінікам, швидким допомогам по боротьбі з коронавірусом. До нас звернулася обласна лікарня імені Новака, щоб ми допомогли із кисневими концентраторами. Вартість одного кисневого концентратора від 50-70 тисяч гривень. Нам вдалося на сьогоднішній день доставити вже 7 кисневих концентраторів в Закарпатську обласну лікарню імені Новака. Сьогодні ми привезли 4 кисневих концентратора –